Про здоров'я та про віруси поговоримо далі з нашою гостею. Наталія Тімко-Іванченко, лікар-інфекціоніст, директор Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. З нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, міжсезоння – традиційний час зростання рівня захворюваності на респіраторні хвороби. От який відсоток нинішньої осені хворих на коронавірус? Важко сказати у відсотках, але ми щотижнево відслідковуємо кількість хворих, яка, власне, звертається по медичну допомогу з ознаками застуди або запалення легень пневмонії, і в них лабораторно підтверджується діагноз COVID-19. Зокрема, на Львівщині за останній тиждень ми зареєстрували таких хворих 288, тиждень перед тим було 188, ще тиждень перед тим було 72. Це при тому, що ми бачимо, що кількість хворих стрімко зростає. В той же час, наприклад, вірусів грипу взагалі не було виявлено, вірусів парогрипу взагалі не було виявлено. Поодинокі виявляються в якості моніторингу аденовірусна інфекція, риновірусна інфекція, риносинтезійна інфекція. Тому можна сказати, що на сьогоднішній день серед хворих, в яких викликається коронавірусом хвороба, яка проявляється ознаками застуди, ну, можна сказати, домінуючою. Пане лікарю, а от скажіть, за вашими спостереженнями, наскільки культура хворіння, називаємо це так, змінилася після пандемії? От наскільки раніше на ногах переносили і грип, і ГРВІ, то взагалі не причина не вийти на роботу або справами займатися. А нині як люди до цього ставляться? Ну, оскільки 5 травня ВООЗ оголосила про завершення пандемії, то можна сказати, що люди так розслабилися. І, на жаль, якщо ми раніше завжди просили виконувати постулат «захворів, сиди дома», то сьогодні спостерігаються випадки, коли люди, маючи незначні ознаки застуди, не думають про те, що це може бути COVID-19, що вони можуть стати джерелом інфікування для оточуючих. Вони можуть собі дозволити сісти в громадський транспорт, вийти на роботу і таким чином поширювати вірус. Тому варто нагадувати людям, що існує етикет поведінки. Ті, хто мають ознаки ГРЗ, як мінімум повинні вдіти на себе маску перед тим, як залишити приміщення, вийти в магазин чи вийти, наприклад, той самий заклад охорони здоров'я. І пам'ятаємо про кашльовий етикет. Якщо ми кашляємо, то це має відбутися в серветку, викинули, руки помили. Якщо такої можливості нема, то ми кашляємо в проекцію передпліччя для того, щоб аерозоль не поширювався далі. Але оскільки фактично важкої форми перебігу хвороби наразі ми не спостерігаємо взагалі. Люди переносять захворювання легко, як звичайну застуду. Ну, то зрозуміло, що і настороженість людей менша. І це ми говоримо лише про офіційну статистику, хоча чудово розуміємо, що далеко не всі люди, які мають ознаку застуди, звернулися до лікаря. Зрозуміло, що далеко не всі були лабораторно обстежені. Тому тенденцію до зростання ми бачимо. А сказати, яка саме кількість людей на даний момент хвора, на жаль, ми не можемо. І от продовжуючи цю тему, а які наслідки можуть бути, по яких органах б'є вірус найважче? Тому що от нещодавно я зіткнулася з інформацією, BBC оприлюднили, що науковці дослідили перші фото МРТ органів людини, яка перенесла затяжну хворобу на коронавірус, і їхні органи були в жахливому стані навіть після одужання. Тобто, коли ми хворіємо на ногах, на що це впливає потім? Ну, захворюваність, як правило, важче перебігає і викликає ускладнення у тих людей, які вже мають якусь низку хронічних недуг. Як правило, це хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, імунодефіцитні стани, і люди старше 65 років загалом, люди, які мають цукровий діабет, які мають надлишкову вагу, то це, власне, та категорія, яка особливо ретельно повинна ставитися до стану свого здоров'я і, так би мовити, не бігати
коли є ознаки застуди. Якщо ж ми говоримо про ускладнення, то, напевно, все ж таки на першому місці це може бути дихальна недостатність, тобто ускладнення зі сторони серцево-судинної системи. Якщо людина має загострені ішемічної хвороби серця, то воно може знову ж загостритися. Ми боїмося таких ускладнень, як тромбоемболія. Ми боїмося таких ускладнень, як порушення в роботі нирок видільної системи. І фактично, оскільки COVID-19 уражає цілу низку систем і органів людини, то абсолютно ускладнення можуть бути зі сторони будь-якого органа. Але, як правило, там вже, де є уражене місце, хто хворіє, яку недугу, власне, COVID-19 може спровокувати, що робота цього органа може бути ускладнена аж до летальних наслідків, які, на жаль, інколи далі спостерігаються. І тоді, чи триває нині вакцинація від ковіду? І чи йдуть люди охоче на неї? Знову ж, оскільки оголосили про завершення пандемії, багато людей видихнули і подумали, що їм вже вакцинуватися не потрібно. Хоча в Україні до сьогодні ми говоримо, що потрібно зробити 2 дози базової вакцини. Всіма вакцинами, окрім Джонсона Боянсен, яка передбачала 1 дозу базової вакцинації. Далі ми говоримо про те, що людині потрібно зробити 2 бустера. Один не раніше, ніж через 5 місяців від вакцинального комплексу, другий не раніше, ніж через 4 місяці. Після першої бустерної дози. Якщо пройшло більше часу, страшного нічого не мали, варто зробити ці щеплення. На жаль, нас дуже невеликий відсоток людей, мешканців України, зробили свій, зокрема, другий бустер. На Львівщині це фактично 1%, перший бустер близько 8%. Але, враховуючи незначне зростання числа хворих, а основне поява інформації про те, що з'явився новий штам COVID-19 Пірола, якого ще немає в Україні, але який вже циркулює в багатьох країнах, то я бачу, що тенденція до збільшення кількості вакцинованих зростає. Зокрема, на Львівщині за тиждень свою дозу вакцини проти COVID-19 отримали більше 1000 людей. І зрозуміло, що це тішить, оскільки частина людей розуміють, що набагато простіше профілактувати, ніж думати, чи потрапиш в лікарню, чи ні, чи будуть ускладнення, чи не будуть. І також є велика кількість людей, яка розпочала вакцинацію проти грипу паралельно з вакцинацією проти коронавірусу. В одну руку одне щеплення, в другу руку друге. Ну, власне, це та категорія людей, яка не хоче хворіти, особливо під сезон підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. А на коли ви прогнозуєте оцей пік захворюваності на гострі респіраторні віруси? І у зв'язку з цим, коли краще вакцинацію проти грипу провести? Ну, проти грипу вакцина вже є в аптеках, і вакцинуватися треба і можна вже. Ну, зокрема, я з родиною вже тиждень, як щасливі, провакциновані, імунітет формується. Загалом, вакцинуватися проти грипу потрібно, як тільки з'являється вакцина. 14 днів є той період, впродовж якого формується імунітет, і людина буде захищена. Якщо з якоїсь причини вакцина надходить пізніше, то ми вакцинуємося тоді, коли вона є. Але найкраще це зробити перед початком епідсезону захворюваності на грип. Якщо з якихось причин людина вакцинується вже коли сусіди на грип хворіють, то тут не факт, що вона встигне захиститися, зробивши вакцину, оскільки вона вже має можливість інфікуватися, зустрівши з тими, хто хворий і виділяє вірус при розмові кашлі-чханні. Тобто вакцинуватися від грипу можна починати вже. Коли ж прийде загострення, коли буде епідсезон зростання числа хворих, ми можемо лише прогнозувати. Поки в нас чудове сонечко і гарна погода, зрозуміло, що ми не очікуємо. Але, як правило, кожного року це розпочинається або друга половина листопада, або початок грудня. Інколи і в кінці грудня ми спостерігаємо різке зростання числа хворих на ГРЗ. І коли їх обстежують вірусологічно, то тоді виявляють, що причиною, яку викликав захворювання, є вірус грипу. Зокрема, на цей рік Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує циркуляцію 4 штамів вірусів грипу. Зокрема, це грип H1N1 Вікторія пандемічний, це грип H3N2 Дарвін, це грип B Австрія і грип B Пакет або Пукет його інколи називають. І всі вакцини, які виготовляються для цього епідсезону, захищають від цих 4 штамів вірусів грипу. Якщо з'являться вакцини, які будуть захищати від 3 штамів вірусів грипу, то в їх складі не буде
останнього грипу Б пакет Пукіт, який вже досить багато років циркулює на теренах України. Тому вакцинуватися від грипу потрібно кожного року, оскільки імунітет триває захист лише рік. І особливо варто вакцинуватися вагітним, оскільки вони становлять групу ризику щодо важкого перебігу грипу, може уражатися плід. Тому вагітність – це не протипоказ, це навпаки показ провакцинуватися від грипу. Люди старше 65 років, діти від 6 місяців і особливо важливо до 5 років, можна і пізніше. Люди з цукровим діабетом, надвагою, з хронічними захворюваннями дихальної системи, серцево-судинної системи, люди, які за станом своєї професійної діяльності зустрічають величезну кількість людей. Це і журналісти, і медичні працівники, педагоги. Тобто, оскільки вони самі, якщо захворіють, то мають можливість інфікувати навколо велику кількість оточуючих. А по-другому, навпаки, вони самі можуть наражатися на небезпеку, оскільки вони спілкуються з величезною кількістю людей. Тому вакцина від грипу безпечна, ефективна. Ну, я абсолютно всім раджу вакцинуватися. Максимум дискомфортні відчуття – це біль в місці ін'єкції, незначне почервоніння, яке через добу минає, а от імунітет буде гарантовано захищати впродовж півроку, ну і далі залишкові явища, що будуть до року. Пані Наталія, а от ви говорите за вакцинацію, а от що спостерігаєте? Частіше, от останніми роками вакцинуються проти коронавірусу чи все ж таки проти грипу? Проти грипу в нас люди почали вакцинуватися після пандемії свинячого грипу. З 2008 року кожного року в нас є люди, які хочуть вакцинуватися, купують вакцину власним коштом, оскільки вона є рекомендована. Інколи купують за кошти підприємств, установ, організацій. Минулого року була гуманітарна допомога, завдяки якій мали можливість провакцинуватися в тому числі безкоштовно і медики, і люди з числа груп ризику за станом здоров'я. Тому вакцинація від коронавіруса є безкоштовною. Всі країни світу розпочали активно вакцинуватися, оскільки ми побачили, що коронавірус поставив на коліна багато країн. Але все дуже по-різному. Та є люди, які, власне, те, що потрібно купити власним коштом, значить, воно хороше, значить, воно потрібне, біжу і купую. А є люди, які, якби була можливість купити вакцину від ковід в аптеці, напевно, купили би і зробили, а зараз відмовляються. Але це все дуже індивідуально. Якщо говорити про кількість вакцинованих на загал, то зрозуміло, що проти COVID-19 українців вакцинувалося значно більше, ніж людей, які вакцинуються проти грипу. На прикладі, на Львівської області нас щороку від грипу вакцинується, на жаль, від 13 до 15 тисяч людей при населенні 2,5 мільйона. Зрозуміло, що це дуже-дуже мало. Пані Наталія, я вам дуже вдячна за таку переконливу розмову і впевнена, що побільшало людей, які з повагою будуть ставитися до здоров'я навколишніх людей і про себе потурбуються. Це була Наталія Тімко-Іванченко, лікар-інфекціоніст, директор Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб.